А тепер дозвольте мені перейти до того, що обговорюється в кожній українській сім'ї. А що змінилося за два роки? Навіщо був Майдан? І чи дійсно ми досягнули того, чого хотіли? Буду з вами відвертий. Звичайно, що ми не досягнули всього того, чого хотіли і на що сподівався український народ. І тут є частина моєї вини, яку я визнаю. Але вдумайтесь про те. Які фундаментальні зміни пройшли в Україні за останні 24 місяці? Україна стала насправді незалежною державою. Раніше ми були фактично під зовнішнім управлінням Російської Федерації. Сьогодні Україна це незалежна і суверенна країна. Сьогодні Україна це держава, яка бореться проти російської військової агресії. Сьогодні Україна це країна вільних громадян, громадян. Які перемогли на революції гідності. Сьогодні Україна це гідна держава. Ми не залежимо від Росії ні по газу, ні по економіці, ні по політиці. За останні два роки в Україні з'явилась нова політична система. Дуже багато нових молодих людей стали членами парламента і стали членами Кабінету міністрів України і в цілому державної влади. Чого не вистачає? Не вистачає політичної зрілості. Але на це необхідний час. Так само, як і дитина потребує часу для того, щоб вона стала зрілою особистістю, так само і політики, і політична система потребують відповідного часу і впливу суспільства на кожного політичного діяча. Чесність, прозорість і гідність це те, що потрібно в цілому для української політичної системи. Нам вдалося розрушити систему узурпації влади. Де тільки один і його сім'я і оточення управляли всім. Ми пішли по шляху передачі повноважень від центральної влади на місцях. І цей процес називається децентралізація. Ми передали туди повноваження, ми передали на місця кошти, ми передали на місця безпосередню відповідальність перед громадянами країни в своєму місті, селі і містечку. Наша революція називалась Революція Гідності. А гідність це повага до кожного громадянина. Згадайте Беркут і згадайте радянську міліцію, яка знущалась над правами і свободами кожної людини. Ми створили нову поліцію з новими молодими, яскравими людьми, які знають, що таке служити українській державі, і які знають, що їхній основний обов'язок це захищати кожного з вас. І цей процес розпочався в Києві. Але зараз він іде так само до кожного вашого міста і містечка, щоб ви відчули, що ви під захистом нової української поліції. Українська армія, якої не було, яка умисно знищувалась, вона з'явилась. Сьогодні про українську армію говорять у всьому світі, тому що це та армія, яка воює проти російської військової агресії. І це заслуга кожного громадянина країни, який підтримував армію, хто коштами, хто волонтерською допомогою, хто тим, що відправляв свого члена родини, свого члена сім'ї на фронт воювати за країну. Україна, яка раніше у світових засобах масової інформації була як частина колишнього Радянського Союзу, сьогодні для всього цивілізованого світу стала незалежна і суверенна держава. Європейська держава, яку ми разом спільно будуємо.